Життя святих, святителі Дмитрі Ростовського, місяць Юлій, перший день. Все чтення бібліотеки LibriVox. Все чтення LibriVox, достояння всеобщте. Аж ти хочете болі научити или же помощти, посетите LibriVox.org. В той же день пам'ять преподобного отца нашого Петра, бывшего Патрикія. Преподобний Петер рождений і воспитаний ім'я в Цареграде, от славних і богатих родителей. Отець його бе Патрикій Стратиг іменем Константин. Сей Петер от юності книжному ученню прилежа, не вичи філософії добре і всю внешню премудрость пройде. Мужеска уже возраста доспев, сопряжеся жене і покончині отца своєго приячесний Сантуго, поставлен бе в Патрикії в одні благочестиві цариці Ірини і сина її Константина. Егда же прия царству Никифори бейст бран греком с Болгары, в то время Петр началнейшим всех полков воеводою от царя поставися, и пойде с царем на Болгары. Бывшие же великой рати, первые греки победише болгаров, та же Божиим попущением Болгары исправившися, поразише греков люты, и самого царя Никифора убиша. Тогда и блаженный Петр с 50 князьми греческими от болгаров яд, и в узах к мучению и смерти держимый бысть. Молящуся же ему прилежно к Богу о своем избавлении, явися ночью святый Иоанн Богослов возле гейна Перси Христовой, и избави его от уз, и даже до Рима приведе. От того времени Петр всего себе даде на службу Богу, и вся яко сметие вменив, в Олимпийскую гору пойде, и ангельское житие прием, подвязавшися купно с великим Ионикием, и всякой добродетели навыче. Прибив же там у 34 лета, прийде в Царград умерши уже супруги його і сину, і перве при церкві от него созданної, глаголімий Евандрійстей, некоє поживе время. Та же на особне безмолвне место отшед, малу келію себе сузда, і прибивств неї 8 лет, власеницу острую на телі нося, нози же во вся лета поснического життя необовенне імеше. Постом і бденням і прочими подвіженческими труди і весьма себе ізмужді. Так у добрий богоугодно пожив, почив Господи, і причтеся ліку преподобних, славящих Отца і Сина і Святаго Духа во веки. Амінь. Конець життя преподобного Петра, бившого Патрикія.